відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації. На заході головним питанням було виконання бюджету району та районного бюджету за перше півріччя 2015 року. Також начальник відділу культури розповіла про програму «Теплий заклад культури Коломийського району». А потім говорили про звернення громадян, розгляд пропозицій та скарг. Більше дивіться у наступному сюжеті. Колеги розпочали з інформації від військового комісара, наразі виконуючого обов'язки. Майор Шургалюк відзначив, що є населені пункти, які вдало виконують мобілізацію. Та понад три десятки сільських рад під час шостої хвилі не дали жодного чоловіка. Любомир Глушков зобов'язав відповідні органи розібратися із цією проблемою. Станом на сьогоднішнє число, на цю годину, з Коломийського району відправлено всього-навсього 43 чоловіка до Збройних сил України. Це, якщо взяти в відсотках, то ми виконуємо на 26% завдання. Значить, виконали на 100%, це Воскресінці, Корнич, П'ядики на 200%, вже можуть і там помагати комусь, хто звернеться, Турка, Угорники. Дякую вам, ви виконали завдання на 100%. 34 сільради, 0 людей взагалі. 34 сільські ради. Це якщо б по одній людині прийшло б з цих сільрад, то ми б на 50% вже виконали б це завдання. Саме інтересне, що з району призвано 21 військовослужбовець, а з міста Коломиї 22. Це перший раз в історії таке, що район менше дає, ніж місто. Якщо є порушення з боку військових, будуть притягнуті до відповідальності. Якщо ваша відповідальність, будете нести персональну відповідальність. Я вас почув вже. Якщо ваша відповідальність, будете нести відповідальність. Я всім сказав, нікого більше ми прикривати не будемо. Бо ті села, де активно працює голова, депутатський корпус, то маємо можливість ними гордитися. А є такі села, якщо ви мені можете пояснити, де ні одного людину не призвали. То я хочу запитати громаду того села, вас безпосередньо і всіх, хто до цього має відношення. Тому не буде одне село виконувати план за всі села. Винні вони будуть притягнуті до відповідальності однозначно. Винні ви, будете ви притягнуті до адміністративної, кримінальної, іншої дисциплінарної відповідальності. Все, що згідно чинного законодавства передбачено, значить так будемо діяти. Нетрадиційно підійшла до своєї доповіді керівник відділу культури Людмила Федор. Вона не зачитувала довідку для всіх присутніх, а продемонструвала фільм, у якому розповіла про програму «Теплий заклад культури Коломийського району». Не зазначила, що в установах культури за рахунок різних джерел фінансування у 2014 році виконано ремонтних робіт на суму понад 700 тисяч гривень. Проведено заходи у селах Матеївці, П'ядики, Лісних, Хлібучин, Ковалівка на суму 100 і більше тисяч гривень. Дві громади Черемхів та Дроговиця виграли обласний конкурс проєктів та програм. Вони отримали по 75 тисяч гривень. Зі слів керівника, заклади культури добре пережили минулу зиму і зараз активно готуються до цьогорічної. Начальник фінансового управління райдержадміністрації Оксана Попадюк доповіла про виконання бюджету району та районного бюджету за перше півріччя 2015 року. Вона зазначила, що головний фінансовий документ району виконується і навіть перевиконується. А потім на колегії говорили про підсумки роботи із зверненнями громадян за перше півріччя 2015 року. Богдан Малецький, Андрій Гарещук, програма «Подіянтика».